Всім привіт, друзі! Вітаю гостів, підписчиків каналу «Відгаєцькі коні». Ми зараз у гостях у пана Василя. Пан Василь з Великого Бицькова. А він має таке фермерське господарство, пан Медведь. От такі вівці має. І от ті наші коники вже приїхали. Дорогу 5 кілометрів до гори. Ви притягнули їсти коникам. Зато, може, ви чули, я питав пана Василя, наскільки стане їсти? Казав, на 3 дні тільки сіна стає. От у нього є коні гарні, є буйволи, а от і такі вівці маємо. Вони ж ягнятка не родять. О, от такі дзвінки. Бачите, скільки дзвінків. Дзвінки, а то називаються колоколя оті. Вівці літом якся пасуть, щоб полахали дикі звірі, звірів диких, і щоб чути, де якась якся загубила вівця, щоб вівчар чув, де вона є. Вони ставлять їм такі дзвіночки. Ті, котрі сильні, великі, ставлять їм великі дзвіночки. Дзвінки то стародавні. От, таку колекцію дзвінків. Такі вівці є у там, пана Василя. І така стайня, бачите, яка стайня, який модель стайні. От, із двох боків сіно. А на середині бедлятка. От такі вівці. Каже, що ще ягнят не мають. Коники наші ще засапали, бо як чорна дихає. Купу кілометрів прийшли вони. О. От такі, такі коники. Таке фермерське господарство є на Закарпаттю. У Великому Бичкові, Рахівський район. Зараз не знаю, який він є. Ось такі вівці, ось така красиня. Ось такі патлаті, вони їм кажуть румунські, я не знаю, як ще кажуть. Ці вівці ціле літо вони на випасі, полонинах. О, бачите, машину привезли їм тирси, щоб було чим стелити. Там, як я зрозумів, то ягнятка або коні ті будуть там. О, це господарство. Ще не думайте, що треба. Треба працювати, щоб ви знали. Не тільки. О, тут кози. Не видно кози, не маю як показати, бо трохи темно. Козам треба тепло. За козами треба інакший уход. А тут сюрприз. Бачите, що тут є, а? О. Буйволи. А ми знаходимося в стайні. Гади, дитинка буйвола мала. Кінчик хвостих, тут якийсь молодий буйвол. О, які буйволи. От як нервуюся. Це, а хлопчика маєте чи самі дівчатка? От ви як вони нервуються. Бачу чужих, вони не привикли, щоб чужих. От ви хвости вже. Та все предки тих буйволів, що в природі. О. А це всі дівчатка, так? А цей буйвол, дивись, які роги має. О. Він красивий. Він буде мати десь більше як півтони, правда? Ваги.
До тони буде мати ваги. Які там у нього лабеги. Які передні ноги, груві. Волохаті ноги. І має волохати так коні. О. О, вони всі починають пісяти, бо ся бояться чужі в стайні. От. У пана Василя от такий красень. Красивий кінь. Кінь такий, як буцефал чоловічий. Одні ноги грубі, одна шия. Величезний кінь. Великий кінь, великий. І кобіла така красива кобіла. Красива. Ну, Олександрійка, напевно, кобіла. А це хто... А, виведем. Це хто знає, хто знав жеребця, його тата, то буде знати. А ну, вгадає, хто його тато є. Я маю 1,80 м. Я вижу. Маю 1,75 м на лінійку гарант. О. Виведете його на двір? Ага. О. Хто вгадає, хто його тато є? Ті, що слідкують канал, вони знають. Перший, котрий напише, хто його тато, йому презент по новій пошті передамо кантар. Новий кантар червоний, з Венгрії привезений. О, яку вікторинку, щоб ви, хто вгадає, що хто його тато є. Я підказку скажу. Ті всі, що бачили, можуть вгадати, хто його тато. Казати не буду. В коментарях туди скажу. Як його звати? Париж. Париж його звати. О. Вже підказку сказав. Париж. Ось які ноги у Парижа. Рік. Париж бомбезний. Назад Париж. Рік. Ти гади. Рік. Не хоче Париж йти взад. Рік. Йому за вузку боїться. Тр-тр-тр, назад Париж, нарад. Цурюгни. Поламити того. Рік. Назад. Рік. Рік. О, буйволи, що роблять. Де, що вони роблять? Де, як метушиться буйволка. О, такий Париж. Є. Будеш тарити. Париж бомба. Бомба, стариш великий. Тр, Париж, тр. Це все. Слонний кінь. Не можна як вірення. А? Вірень має такого коня. Правда? Такі коні є в Польщі хіба. О. Ми з цього Парижа від пана Василя візьмемо на літо в оренду. Іван. А, Іван, пан Іван, так. Хазяїн його пан Іван, прізвище його Медвідь, жеребець на паровку. Хто хоче з району вашого Закарпатського, якщо треба буде, звертайтеся, лишимо номер телефону в описі. Хто хоче кобилу парувати, все зв'язує з паном Іваном, не? Паруйте кобили, не, пан Василю? Ні. Ну. Хто схоче від нього лошад? Де ти Париж десь? Не пускайте його далі. Трррр! Не пускайте його.
Tady jde dechovač. O, o taký Paríž. Hnědej, kočerjavý chvíst odem do zemlí. Nohy hrubezní. Ni u roku by vám byl zdorový. O to krása. Odíď, jaký tam labegy. Odíď, jaký tam labegy. I váčte nohy čistésinky. Bez hnojakýho, bez ničoho. O. Снизі навіть копетне витко. Парижа. А пускали на кобили Парижа чи ні? Ніщо. Ще не був. Йому скільки? Чотири? Чотири буде. Чотири навесні буде рок. Парижове. Його Парижа треба пускати в кошару, чуєте? І не ходить. Цілий день. Нічого йому не буде. Цілий день не ходить по кошарі. О. Що, Париж, хочеш до мене? Я не знаю, чи хазяїн схоче мене. Як схоче, дасть мені тебе в оренду. Кобили парувати. О. Бачите? Такий жеребець. Я з хазяїном все, жеребця ще не знайомий. Але дасть Бог, ще познайомим. Хто його знає? Може, зробимо якусь комбінацію з паном Іваном. Прийде до Тернополя. Бачите, люди, бо жаба не давила. О. Красивий. Ту на нього. О, там ще є така кобила. Ваговозка. Вона жеребна кобила, ні? Жеребна. Жеребна. Ну не від нього, так? Ну. А до коней він який нервовий, ні? Ні, вйо. А він тяжкий, чоловіче. Він тяжкий такий, як танок. А не запрягали його, правда? Запрягали сте? Він що вміє ходити вже у возі? О. Є, Париж. Не видів пса, а? Ходи сюди. Спішов. О, хоче лягати, напевно. Великий Париж, фіз великий. А у возі він як? Такий повільний чи бистрий? Бистрий. Бистрий? Хоч великий. Ну. Ой, такий кінь. Моцарний, ні в руку. 4 роки, то бомба. Ей. Величезний, величезний. Він вже би пас. Шукав би снігу, портав би. Париж-Дакар. Зерна скільки він їст? Багато. Небагато? Овес. Овес скільки ви все там даєте на день? По 2 літри. По 2 літри. Рано вечері. Мало. Я такого жеребця трохи замало. Але він нічого не робить. Не робить. А так. Буде. Чого не буде робити? Буде лошата робити. А зачем має він робити? Трохи покриті, такі як ваші кобили, та й помість буде саме файніше.
Jo, ženit, jo, hát, chvátě nám to víje. Spadeš na mene, chvátě listy. Jo! Je! Kde padeš? Je! Je! Пішов, Париж, як ракета. Ох. Вони. От, Париж вже. Вже в стайні Париж. Пан Вася все задихав. О. Каймо їх? Пустіть її. І трохи тут тільки чуть-чуть до балату не будемо пускати. А там пускаємо, вона там качає. Так. Ну, він як спарує її, то буде лошата тільки. Рік Софії. Софія? Три. Назад. Три. Назад, Софка. Софка красива також кобіла. Нема що говорити. Капара коні. О, що вона робить? А там на горі ще буде тарити чи тут? А коні пасуться під електропастухом у літі чи? Йо. Так, вівці? Вівці ні. А вона вже сямеє. На коли вона лоша має родити? Квітні. Квітні вона буде з лошаткою. Софа. Софа також не в руку. Кобила не біда. Просто коло Парижа ся губає, гуляє. Париж то є слон. О. А яким жеребцем крита не знаєте? Так. О, трр. Ага, я достань. Її треба було до того сина вчепити. А? Буде вона робити. А назад хоче лягати. Порпає. Ой, такий собака. Який охороняє вівців двовка. Та як коза скаче. Води п'ють багато чи ні? Бо кажуть, що як деревна кобила, то п'є багато води. Лисину файну тоненьку має Софка. О! Шла Софа. О. Сніг паде. О, що робить? Добре, зініть помаленько до стайні. Хаті нам то. Чекай, коль. Ууу. Мась має, як наша Волга. Ого, коло та файна кобіла не в руку, би йому здорова була. Ми прийдемо ще навесні, як лошадку буде знімемо. Знімемо і гнятка і будуть. Будьте вівці в полонину.
Бо зараз більше господарства на відео видять, інакше не видять, нема. Ну, Софа, вважай, бо то ясно, не корентувала. Софка також ноги має по платі, зуті. То не Париж. Всього, всі друзі, до побачення, всього найкращого вам. Гарних вам свят. Свят.